Останній рік в школі – це рік найбільш насичений подіями та, як це не прикро, завданнями. Життя випускника розписано на тижні вперед, і треба усюди встигати. Разом з нашими інформативними та захопливими вебінарами ми допоможемо тобі це зробити. З кожним вебінаром ти стаєш на крок ближче до 200 балів за тест. Ти дізнаєшся, якими фішками користуються відмінники, як зекономити час на тесті, а також навчишся писати твір з англійської мови, розв'язувати завдання не читаючи тексту та зможеш закріпити свої знання на практиці. Але це ще не все. Ти отримаєш доступ до нашої унікальної платформи, зможеш попрактикувати граматичний матеріал, усе повторити, тобі вдасться зекономити свої зусилля та час та при цьому отримати достойний результат. Це ми тобі гарантуємо. Ще більше цікавих новин про ЗНО ти знайдеш в нашій групі ВКонтакті. Також приєднуйся до нас у Фейсбуці. Та обов'язково підпишись на наш канал в Ютубі ZNO.UA. Ми знаємо, як скласти ЗНО на 200 балів. Приєднуйся до найкращих!